з манекеном майданівця у шлемі і плащі та щитом з Майдану, а також банером в 10-й біля прокуратури Хмельницької області проводить акцію протесту дунаєвецький активіст, учасник Революції Гідності Василь Гандзюк. Підтримати його прийшли побратими. Справа зараз по фізичній розправі знаходиться в головному слідчому управлінні Національної поліції Хмельницької області. От, вже рік була в Дунаєцях, рік в Кам'янці, і два роки вже в Хмельницькому слідчому відділі. Частково трошки зглушена, я вже особисто сам понаходив свідків, я вже особисто сам домігся через суди, щоб витребувати радіорозвідки телефонів, які були у тому периметрі, де коли наносили мені тілесні ушкодження. Але слідчі чомусь не хочуть оцим займатися. Начальник відділу прокуратури Хмельницької області Роман Нараган каже, що до кримінальних проваджень, розпочатих за заявами Василя Гандзюка, проведено ряд слідчих дій. Розслідують справу і в територіальних підрозділах поліції області. Провадження проведено ряд слідчих розшукових дій, в тому числі з урахуванням всіх тих зауважень, клопотань, які подавав Гандзюк. То фактично значний обсяг роботи проведено. Водночас на сьогоднішній день осіб, які вчинили вказаний злочин, встановити не вдалося за можливе. Водночас досудове розслідування триває і проводяться інші слідчі розшукові дії, направлені на зібрання та перевірку доказів у цьому провадженні. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.